Ця подія сталася на стоянці, там є два ринки, там є ринок Сумс і ринок Мівс, якраз між цими двома ринками. Чоловік був на стоянці, тобто людей там було небагато, ймовірно, що його вичислили, того, що грошей в нього було достатньо багато в сумці, він, можливо, вже їхав за якимось товаром чи перевозив, і тому цей чоловік підозрює, що люди знали про це, і оскільки цей напад на нього вже був скоєний не вперше, але особливо якихось осіб визначених він не підозрює. Про це він правоохоронцям нічого не говорив. Електрошокер він відібрав в нападників, тобто зараз він вилучений правоохоронцями, це електрошокер-фонарик. Вони були в шкіряних рукавицях, в чорних шоломах, в байкерських куртках. Вони сіли на один мотоцикл і втекли з місця події.